Петиція до Верховної Ради. Мешканці Дніпра просять парламентарів змінити законодавство про публічні закупівлі. Відповідний закон, що з'явився у 2015 році, цього квітня зазнав правок. Зокрема, вони стосуються ОСББ та ЖБК. Відтепер торги на суму понад 50 тисяч гривень мають здійснювати окремі штатні фахівці, а не голови об'єднань, як це було раніше. Наймати на постійну роботу людину, що здійснює 2-3 закупівлі на рік, автори петиції не згодні. Кажуть, це зайві витрати на заробітну платню, а отже зростуть тарифи на утримання будинку. Було б зручніше для кожних торгів укладати окремий договір із ФОПом. Такий пункт люди й просять внести до закону. Підтримати звернення можна до 26 серпня на сайті петиції до Верховної Ради. Якщо ініціатива набере 25 тисяч голосів, її розгляне парламент. Надлишкові обмеження, які введені в законі, вони не дають можливості безпосередньо об'єднанням проводити різні роботи, ремонт під'їзду, будинку, даху, в цілому. Ну, максимум скільки це може бути? Ну, двічі на рік, коли це об'єднання може отримати якісь бюджетні кошти. Не потрібно таку особу мати в штаті свого об'єднання чи ОСББ, чи ЖБК.